Дебати на рівні трьох країн. Представники Румунії, Угорщини та місцевих вузів вчаться дискутувати в рамках транскордонної дебатної школи. Підготовка учасників до турнірів та обмін досвідом – такі її головні завдання. Теми учасники пропонують самостійно, хоча відзначають, подібні заходи насамперед розвивають ерудицію. Я б хотів розглядати питання довкілля. Що ж до очікувань до мого професійного росту, то хотів би краще навчитися, як виступати в цих дебатах, як ставити запитання та як формулювати фрази. Я рахую, що тема енергозбереження, вона є досить актуальна в наш час, і людям не потрібно ніколи забувати про саме проблему цього, яка постала в теперішній час. Ну, також хочеться нових вражень, нових емоцій. Тонкощі словесних боїв, їх правила та заборонені прийоми – все це учасникам розповідають досвідчені лектори. А закріпити свої знання молодь зможе на справжньому турнірі. Суддя дебатів Віктор Вінтоняк каже, така школа вкрай потрібна, адже дає поштовх для розвитку і навчає людей почути один одного. Ми, на жаль, не вміємо деколи чути один одного, а така школа дозволить молодим лідерам, молоді, яка наше майбутнє, дозволить навчитися, вміти вести перемовини, вміти довести свою думку, вміти побачити і презентувати свій проект. Зустрічі в Україні проект не обмежиться. Після навчання у кожній із країн відбудуться місцеві дебатні турніри. Згодом учасники поїдуть у гості до своїх іноземних колег. Потім відбудеться міжнародний дебатний турнір, уже змагання остаточне з кращих з кращих у Румунії в повіті Марамуреш. І потім відбудеться таке дебатне шоу, тобто публічні дебати, як можна цей інструмент використати для своєї громади уже в Угорщині. Тобто в кожній країні відбувається якась така вагома подія. У рамках проєкту планується сформувати засадничі принципи Карпатської міжнародної дебатної академії, а ще написати стратегію розвитку дебатів.